Коли ти втікаєш від війни, для тебе все завмирає. Так само, як і для твоєї дитини. Та тепер ви в Польщі, тож включайтеся в життя. Запиши дитину до місцевої школи, де вона знайде друзів і продовжить навчання. Дізнайся більше про освіту для дітей з України на сторінці Міністерства освіти і науки Польщі або на сайті ЮНІСЕФ. Включайся в життя у Польщі!